Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про святкування 30-ї річниці Незалежності України у Дніпропетровській області. В нашій студії заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій, цифровізації Іван Нечовний. Іван Нечовний – заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Закінчив Національний гірничий університет за спеціальністю «Захист інформації з обмеженим доступом та автоматизація її обробки». Учасник бойових дій – старший лейтенант запасу, лицар ордену Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Виховує сина. Улюблена страва – окрошка. Хобі – настільні ігри, кросфіт. Іване, вітаю вас в нашій студії. По-перше, вітаю вас з святом Державного прапору. Навзаєм, да, це велике свято. І дуже приємно, що Україна його відзначає з таким масштабом, розмахом. Да, і цей рік цього показує, що ну, дуже приємно це бачити. Сьогодні приєднались до урочистих заходів у Дніпрі. Розкажіть, де так, були, що бачили? Ми сьогодні з самого ранку приєдналися разом з дитиною і були присутні на урочистостях, да, які... Нам приємно кожен рік відзначати біля найвеличнішого флагу нашого міста, да, на музеї АТО, який ми будували також. І дуже приємно, що цього року ми відкрили, встигли, да, побудувати величніший флаг в Кривому Розі, який також сьогодні урочисто був відкритий і піднятий. І сьогодні всі урочистості прийшли у межах всієї держави, і ми бачили, да, оцій телеміст, коли показували всі інші міста, які приєдналися до цього флешмобу і піднімали державні прапори. Це було, знаєте, так дуже зворушливо, дуже так гордість прям піднімала і показувала, що вся Україна з'єдналася в такому єдиному пориві. Да, відзначає це дуже правильне, да, дуже таке патріотичне свято. І нам приємно, що ми долучаємо молоді до цього і показуємо, що таке державне свято, як потрібно ставитися до державних символів. Іване, ви учасник бойових дій. І взагалі от завтра 30-та річниця Незалежності України. Що для вас це свято? Ну, по-перше, це те, що в нас є держава. Да? Нам приємно, мені особисто приємно відчувати це, що є держава. І як офіцеру запасу, да, як старшому лейтенанту, який давав присягу на вірність українському народові, то незалежність – це те, що ми виборюємо. І от, як не прикро казати, що в нас наша область має найбільшу кількість загиблих на цій війні, більше 600 родин загиблих ми опікуємося. І саме ці хлопці віддали своє життя за нашу незалежність і за цю річницю також. І от святкування, відзначення, тут якби святкування таке для нас, якби колишніх військових ветеранів, таке двояке значення, да? У нас відзначення дати. Відзначення того, що ми і досі є незалежні, що ми вже 30-ту річницю. Це дуже маленький термін. Да? Навіть якщо брати вік людини, да, то 30 років – це тільки початок якогось там особистого життя, да, самостійного великого. Тому для держави це взагалі, ну, такі в масштабах вселенної, да, це такий маленький пшик. І тому оця крапочка 30 років – це просто дата, яка дозволяє нам відзначити, що є якісь кроки, які були зроблені до цього. І звідсіля ми відштовхуємося. Дуже прикро, що у нас відбувається війна, що вона вже йде 7-й рік, да, і треба зробити все, щоб вона нарешті завершилася нашою перемогою. І саме тоді ми вже будемо святкувати. От тоді буде свято. А зараз це дуже красива визначна дата, яку треба вшановувати, яку треба відзначати, яку треба показувати, бо саме на цих прикладах ми вирощуємо наше майбутнє покоління, все, що відбувається сьогодні, все, що ми сьогодні робимо, да, все, що я сьогодні роблю, все, що робить наша команда, наша спільнота, вона робить саме для наших дітей і для їх дітей, бо їм жити в цій державі, їм жити в цій країні, яку ми їм залишимо, от саме тому наше ставлення, наше відношення, наша відповідальність, вона перш за все перед нашим
підростаючим поколінням, да, перед нашим майбутнім, перед нашими дітьми. От саме ми це робимо для цього. Я з вами повністю згодна і дуже хочеться, щоб наші діти дійсно святкували вже свято Незалежності України. Так і є. Вони відзначали. Будемо в це вірити. Іване, розкажіть, будь ласка, сьогодні загалом зустрічались з ветеранами, зі своїми побратимами, чи, можливо, на завтра все ж таки планується? Так, насправді ми на завтра плануємо велике дійство. Сьогодні ми перетиналися з декількома нашими верб'ятами, да, і спілкувалися, привітали, да, один розно у всіх наших чатіках, месенджерах, як буває завжди. Но кожен з них питає, що на завтра, де ми збираємося, чи бути по формі, чи не по формі, чи одягати нагороди, чи не одягати нагороди. Тому що цього року було прийнято рішення ветеранською спільнотою проводити саме ветеранську ходу марш в Дніпрі, так, як представники Дніпровської області. І загальна така велика кількість ветеранів висловила бажання саме приєднатися до нашої події. І нам дуже приємно, що у нас буде ще декілька регіональних маршів. От місто Кам'янське буде проводити свій особистий марш, який також за сприянням ветеранської спільноти, за сприянням керівництва і міста, і області, якби підтримку отримав. Да? І наш місцевий марш, який буде від Олеї ОДА завтра 9:45, загальний збір, о 10:00 ми стартуємо. І як завжди, ми йдемо центральними вулицями міста Дніпро до найвищого нашого флагу, прапору, да? До музею АТО. От. І потім вже люди розходяться по тих дійствах, які будуть їх очікувати по території або міста, да, або хто роз'їдеться по області, тому що приємно бачити, як цього року дуже велика кількість таких, знаєте, от місцевих ініціатив. Коли не просто там вказівка зверху спускається, да, тому що треба щось організувати, а коли люди самі хочуть щось зробити для того, щоб бути долученими, да, до чи цього. Бути частинкою, мабуть, частинкою, да, єдиного великого свята. Так, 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 так. Оце дуже-дуже приємно. І отримувати багато запитань, да, в особисті повідомлення, чи буде марш, да, як там бути по формі, чи не по формі, те, що я вже казав, да. Це також показує відношення і ветеранів, і взагалі громадської спільноти, да, тому що ми от за підтримки Дніпровської ОДА багато ветеранів, волонтерів, родин загиблих, просто небайдужих громадян відправляємо на Київ на урочистості до параду Дня Незалежності та до ходи. Яку... Чи багато людей їде? Взагалі-то, ну, складно Києва сказати, скільки буде. Да? Тобто до мене зверталося декілька таких груп, да? І от ми буквально останню групу вчора пізно ввечері, я там, завдяки нашому там, іншому заступнику Максиму Безпольчуку, да, ми знайшли мікроавтобус, який ще одну групу буде вести на Київ. От сьогодні писали слова вдячності, тому що фу, дякуємо, ми нарешті там зібралися, ми забираємо ще хлопця, там, який приїжджає з Нікополя, ми забираємо другого хлопця, який приїжджає з Запоріжжя. От, і всі одні гуртом їдуть на Київ. Таких груп у нас вже три точно є. От, може хтось ще їде своїм ходом, просто ми про них не знаємо. От, але от така от наша підтримка, як обласної влади, до того, щоб люди, хто хоче, залишалися тут, або хтось хоче, їхав у Київ, то все було зроблено для цього. Це ви розповідаєте саме про ветеранську спільноту, так? Про, ось ці три групи. Про не скільки ветеранську спільноту, про скільки про небайдужих громадян. Тому що ветеранська спільнота це ж не тільки ветерани, це їх родини, да, це їх діти, це волонтери, які їм опікуються. Це просто небайдужі громадяни, які долучаються до цих подій. Да, і всі ми, так це ж як наш музей. Да? Наш музей називається музей ветеранів. У нас музей громадянського подвигу мешканців Дніпропетровщини в подіях АТО. Тобто ще вся спільнота, як і ви, журналісти, ви також є частиною цього суспільства, яке бореться, да, яке бажає перемогу, і ми всі залучені. Тому ми сприяємо усім. Так. Іване, що ще завтра буде відбуватись? Можливо, розкажете, як в громадах будуть відзначати саме 30-ту річницю Незалежності України? Так, як я вже казав, нам приємно, що кожна громада висловила свою, як би, залученість, бачення, і бачення, своє, да, своє бачення, бажання. Свої вже пройшли урочистості, да, от ті, які були в робочі дні, що напередодні свята. Завтра у нас всі громади з'їжджаються на ярмарок, який буде відбуватися біля облдержадміністрації, сквери героїв, да, і там з самого ранку до пізнього вечора буде ярмарок представників всіх територіальних громад нашої області. Кожен буде мати свій куточок, і кожен буде показувати свою ізюмку. Я не буду про що розказувати, для того, щоб кожен мог відвідати і приєднатися до нас. Да? Всі заходи розпочнуться з самого ранку. Там деякі вже будуть навіть з 8-ї ранки, да? Там ми там будемо з 9-ї. Як вже казав, з 9:45 формуються коробочки на марш-ходу, яка стартує. Також будуть проходити великі заходи з присвячення козацтву на нашому яхт-клубі «Січ». Да? Ті, що є у нас в приміщенні холі ОДА, у нас відкрилася дуже цікава художня виставка
творців-ветеранів, які ми цього року захотіли показати, не як завжди ми показуємо фотопланшети, да, там, виставку, фотографії, а показати, що вони самі це малюють, самі вони це створюють. І тому тобто дуже це цікаво. Творчість, яку створили саме ветерани. Так, да, да, як показати, що от їх відношення, що в них немає там такого скритого болю, що вони дуже яскраві композиції можуть створювати, яскраві картини писати. І от там дуже красива виставка. Я навіть коли сам її побачив, я був в від'їзді, повернувся до ОДА, її вже розстали, тако заходжу, що це що, ветерани нарисували, ну, якби намалювали. Ну, навіть не повірили. Ну, якби, а так воно таке є. І це дуже приємно бачити. І оце все ми якби формуємо для того, що показати, що всі ми єдине суспільство, всі ми за нашу незалежність, всі ми вдячні, що наша держава, наші ветерани, наші волонтери, наші ніби дуже громадяни, як ми кажемо, да, вони відстоюють нашу незалежність, і кожен з нас робить маленький свій вклад та в нашу і перемогу, і в нашу незалежність, в нашу свободу. І от все для того, щоб Україна саме була єдиною могутньою державою. Ви розповідаєте про ось цей кворум незалежних тих людей, які небайдужі, так? І загалом зрозуміло, от саме до урочистих свят відбуваються збори, відбуваються події, так, куди вони приєднуються. А загалом, от в звичайний час, як ветеранська спільнота, чи зустрічаються, чи спілкуються разом? Ви не повірите, але ветеранська спільнота настільки об'єднана, наскільки розгалужена. Да? Тому що у нас, мабуть, найвеличніша кількість ветеранських спілок сформована на області. Да? І у нас нещодавно була сформована координаційна рада у справах ветеранів при облдержадміністрації. Такі ради були сформовані при всіх облдержадміністраціях на території України. Да? І до складу її увійшли як представники влади, так і представники громадської спільноти ветеранів. От. І взагалі у нас є ж і існує з 16-го року Дніпровська обласна асоціація об'єднаних учасників АТО, яку нещодавно возглавив Андрій Казичок, це представник Кам'янської спілки «Патріот-2015». От. І у нас дуже багато ветеранів входять до руху ветеранів України і до інших об'єднань, які, ну, спілкуються завжди. Тобто є і чатики небайдужі ветерани, так називаємо, да, і чатики ветерани Дніпра, області, по районах. Так, зараз не обов'язково навіть зустрічатись, да, в принципі, да, всі питання, да, можна і умови карантину ж якби внесли, да, і діджиталізація також несла свої корективи, тому що можна проводити дистанційні зум, мітинги і все інше, і це дозволяє бути на зв'язку, ну, завжди, якби, да, і вирішувати якісь питання більш особисті чи більш там об'єднувальні. Тому, як би, цим займаємося, займалися цим завжди. Да. У нас є ціле управління учасників АТО, до кого всі звертаються вже на протязі 15-го року. І це приємно, що, знаєте, як воно все існує, да, і це все має попит. От якщо б не було попиту, то його б не було. А раз воно є, значить є попит, да, є в цьому потреба. І воно було зроблене саме для того, щоб у нас, ну, всі були почути, як то кажуть, да, і всі проблеми можна було вирішити от таким от особистим спілкуванням, а не десь там благати або ще щось. Іване, ви були і радником, і заступником голови з питань демобілізованих ветеранів, так? І от, напевно, до вас більшість ветеранів зверталися зі своїми проблемами, зі своїми питаннями, які потрібно вирішувати. Які от саме найголовніше, можливо, ви для себе такий перелік склали того, що необхідно ветеранам і які проблеми ми треба вирішувати? Я вас розумію. Вже от на протязі 6-го року, да, помощі, да, допомоги, які ми оказуємо ветеранам, якщо брати якийсь особистий рейтинг, не брати там соцопитування, да, або якісь там ранжування, то як можу визначити перше, це кожен ветеран потребує уваги, персональної уваги до своєї особи. Тут не треба розуміти, що там зробив великий клад, був там героїчний чинник, чи просто він був, да, залучений до участі. То просто уваги, ви маєте на увазі поваги. Уваги до себе. Повага – це те, що ми вже внаслідок їм надаємо. Перша увага, тобто коли ви звертаєтеся за питанням, ну, неможливо там, давайте потім я перезвоню, да, там, пройшов тиждень, там, перезвоню, все, ну, якби зірвався зв'язок. Тут треба просто увагу приділити, пусть там 30 секунд, да, там, хвилинки часу, але привернути увагу, що його питання важливе. Тоді вже ви можете вважати, що там на 80% ви вже вирішили його, якби, залученість. От. А потім вже втручаються якісь питання, тому що, ну, нам от, чесно, нам в нашій області дуже підфартило ще з 15-го року, коли от
прийшла там голова ОДА Новий Данило Михайлович, з'явився, да, було прийнято рішення створити центр допомоги, який закумулював на себе весь той біль, да, там і печаль, да, яку ветерани несли з війни, перша, друга, третя хвиля. І от саме на цьому прикладі ми відпрацювали усі алгоритми вирішення усіх питань, які б могли виникати. Да, там, побутові, матеріально-технічні, там, реабілітаційні, медичні і інше. І вже сьогодні це просто накатаний алгоритм, да, який відпрацьовує управління з питань учасників АТО, що існує при облдержадміністрації. І тому залишаються такі особисті, якісь такі, знаєте, складні питання. От, наприклад, вчора там мені психолог один писав, що там дуже великий біль, там ветерана виштовхали за тебе, да, там, потім там приложили руку, коли ви там викликали поліцію, поліція від'їхала до нього, там застосували там силу, да, то такі є особисті питання, тобто треба вирішити. Да, є там болючі питання, коли там ветеран не може там отримати медичну допомогу якусь, да, там от до мене недавно там наш кіборг Донецького аеропорту звертався, в нього там виявили сахарний діабет. Він просто спитав, що мені тепер робити, коли звертатися, там чи є, чи нема. Тобто, от це от наша увага до них, до їх проблемних питань, тобто, щоб вони не випадали з цього ритму життя. І коли вони це відчувають, це дуже приємно. Ну, наприклад, у нас вчора, ви знаєте, відбувся форум у Києві, да, Україна 30, присвячений саме ветеранській тематиці, і там ветеранам вручали, деяким ветеранам, інвалідам другої групи, вручали ключі від квартир. І мені дуже приємно, що з нашої області там також є ветеран Ігор, який от сьогодні, да, отримав від голови ОДА, або час отримує буквально, щоб тоді не відкривати карти, отримує ключі від своєї квартири, яку він чекав дуже-дуже-дуже довго. Як інвалід другої групи, він одружений, діти в нього є. Оце якраз і є оці вирішення питань, які, ну, які потрібно вирішувати. І от свій особистий рейтинг, да, це, по-перше, увага, це, по-друге, вирішення оцих особистих питань, в яких не вистачає системного механізму, тому що, ну, ми знаємо, що бюрократичний важар, він дуже такий неповоротний, да, і змінити систему – це треба зусилля з усіх боків. І от наше завдання – якраз вирішити ці особисті питання, маючи яскраве відношення до цього. Тому що ми, як ветерани, да, можемо сказати, слиш, воїн, ну, тут якби ти повинен, да, що зробити для того, щоб ми тобі допомогли. І ми це робимо, і це дуже приємно. Це дуже добре. Дякую вам за поради такі, які важливі, напевно, і які було б добре донести до кожного працівника держслужби. Робимо це. І ЦНАПів, і також там, де потрібна увагу саме до ветерана висловити. І тоді вже намагатись вирішувати його питання. Ну, до речі, у нас ЦНАП, от я хочу додати, да, ЦНАПи у нас – це найкраща мережа в Україні, ЦНАПів і наших адміністраторів, і ми там кожне таке особисті питання, у нас нещодавно було питання по ветерану, воно було отак вирішено, просто по щелчках пальцях, тому що це, ну, якби взірець. ЦНАП – це сьогодні єдине місце звернення громадян, яке є такою візитною карткою, да, будь-якого голови громади, будь-якої території, і це показує відношення влади до громадян. І чим краще ЦНАП, чим краще там послуги надаються громадянам, тим краще це відношення бачать, і люди розуміють, що йдуть зміни в державі. І нам дуже приємно, що до 30-річчя нашої держави ЦНАП організували наші флешмоб, у нас Олена Лічманенко організувала всі ці ЦНАПи, у нас долучилися, кожен ЦНАП щось витворює своє по кожній громаді, і це також бажання йде з територій. І ви, ну, ви не розумієте, як от мені, як заступнику, приємно бачити, що не треба давати вказівок, не треба там щось там когось там, да, шпурляти. Вони самі це роблять, тому що вони живуть в цих громадах, вони опікуються своїми мешканцями, і для них це оце відношення до держави, це відношення до громади. І оце дуже приємно. Дуже добре, що таке відбувається. До речі, ми так поступово переходимо до питань, якими ви зараз, в принципі, керуєте на рівні області, оскільки ви є заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій, цифровізації. Все ж таки з ЦНАПами в нас все добре, так? От, так би мовити, да. Дніпропетровська область, вона як… Топчик. Топчик, ми будемо казати топчик, да, нас за це… На телевізор казати це не можна, нас трошки не люблять, тому що ми топчик, да, задаємо ритм такий, знаєте, драйв всій державі, але так і є. Топчик чому? Тому що найбільша кількість
ЦНАПів на території області? Найрозголюдженіша мережа ЦНАПів. Да, у нас свій брендинг, єдина мережа ЦНАПів Дніпровської області. Свій є брендбук, да, є свої логотипи, свої кольори, своя символіка, атрибутика. Ми от нещодавно збирали всіх керівників наших ЦНАПів по області. Ну, яке дуже приємно було бачити, коли вони всі приїхали в однакових поло з логотипчиками ЦНАП. Ми кожного відфотографували, зробили єдине спільне фото. І от всі люди підібралися такі, знаєте, от однакові. От вони всі однакові. Тобто нема там якихось... Однакові в чому? В тому, що горять своєю справою? Горять очі, да, вони всі горять своєю справою. Відношення, да, до людей, відношення до справи і відношення до того, що вони роблять. От саме оце головне, що ми шукаємо в цих... Тому що вони навчені, вони професіонали, вони кращі і вони хочуть розвиватися і надалі. Ви знаєте, що 18 серпня вступила в дію постанова КМУ, яка розширює перелік адмінпослуг до 383 в кожному ЦНАПі. Якщо у нас на сьогодні середня кількість послуг, ну, 170-180 в кожному ЦНАПі, да, в області, то буде 383. А це ж покладається на їх плечі. Тобто їх потрібно ще навчити, да, їм потрібно надати можливість для того, щоб вони це оказували, ці послуги. І це якраз і є оцей розвиток, і тому ми тут то також будемо перші. Іване, розкажіть, в якому напрямку рухаємося в плані цифровізації, цифрового розвитку в нашій області? Нашій області? Ну, ми ж саме молоді прогресивні, да, ми розуміємо, що для того, щоб надавати якомога більше цифрових послуг, дати можливість громадянам, ми потрібно людям забезпечити можливість отримувати ці послуги. А якщо ми кажемо про цифровий розвиток, то перш за все, це що у нас? Це комунікаційна лінія зв'язку, це інтернет, да, це якість покриття інтернетом. І саме тому от великі проекти міністерства, які ми втілюємо в життя в нашій області, один з них – це розширення мережі оптиковолоконних мереж, і це протягування дотяжки інтернету до найвіддаленіших населених пунктів сел, як це програма України, да, нашої України. Нам приємно, що цього року завдяки субвенції з держбюджету, якась ми, яку вибили на свою область, це 15 мільйонів, да, це у нас 33 громади, більше 100 населених пунктів вперше отримують оптиковолоконну мережу у себе. Це така компенсація провайдеру за те, куди вони до сьогодні не могли дотягнутися, тому що це було комерційно невигідно. Да, і от держава каже, давайте ми компенсуємо, але ви дотягнете до тих соціальних об'єктів, які нам важливі. І нам приємно, що от велика кількість соціальних об'єктів, більше 300, отримують якісну оптиковолоконну мережу саме цього року, тому що наразі відбуваються вже торги, да, куди заявляються наші громади, до кінця року вони повинні отримати інтернет. А буде інтернет, ми зможемо надати більше проєктів по цифровізації для нашої області. Саме от ЦНАП-субвенція, розширення адмінпослуг в ЦНАПах, воно ж також прив'язано до цього. Да? Вступив в дію закон про паперлес. Да, це про що кажуть? Про те, що ми будемо зменшувати кількість паперцю, які ми використовуємо в житті, і переходити на електронний документообіг, да, на використання електронних версій своїх документів. От саме ж від сьогодні ж, кстати, навіть, да, від сьогодні вступає в дію закон про електронні версії ваших документів, і тепер вам не треба з собою носити вашу ID-картку або закордонний паспорт в межах території України, да, або там і ІПН. Тобто достатньо показати дії. В дії. Да, або якщо ви приходите до ЦНАПу і вам потрібно надати копії ваших документів, то ви просто шарите документи через дію, QR-кодик скануєте, відправляєте на ЦНАП, і ЦНАП сам собі вже їх там або копіює або прикріплює. І це є можливість така. Це є вже встановлена можливість, і кожен може цим скористатися. І сьогодні вона повинна працювати. Це йде період тестування, чи вже... Все. Закон вступив в дію з сьогоднішнього доби. Чи ви спробували, так би мовити, ось таким розшарювати? Чи, можливо, тестували вже? Ми це впроваджували. От, розумієте, також сьогоднішньої доби вже доступна зміна реєстрації місця проживання в електронному вигляді для тих громадян, які мають ID-картку, да, і які є власниками свого житла. Тобто, якщо ви там маєте житло, яке зареєстровано в реєстрах після 13-го року, тобто воно є в єдиній базі, і ви десь прописано в іншому місці, маєте ID-картку, ви можете наразі, прямо зараз, через дію, змінити місце реєстрації, просто подати заявку, самі ж, як власник своєї квартири, підтвердити, що ви не проти самих себе прописати в себе квартири, і ви все,
ви вже будете змінювати місце реєстрації. Це такі от фішки, які на 30, до 30-річчя незалежності вже працюють. Я вже не кажу про СНАП-субвенцію, про розширення. Там ми, у нас збільшиться кількість точок видачі ID-карток по області. Збільшиться кількість точок видачі техпаспортів, зміни водійських посвідчень. Да? Не кажу про ноутбук-субвенції. Да? У нас більше 5000 ноутбуків планується до кінця року придбати для сільських вчителів, для того, щоб вони могли надавати якісніше послуг дистанційної освіти для наших отаких от школярів, як сидять, да, на диванчику. Тобто, mm-hmm. оце все і є, оця велика трансформація цифрова, що відбувається в нашій державі. Іване, ви як спеціаліст з захисту інформації, оскільки так. це ваша спеціальність, яку ви отримали в політехніці. Нещодавно в цій студії я спілкувалася з експертом з нерухомості, він розповідав саме про проблеми з базами, з електронним реєстром нерухомості, що він саме дуже, так би мовити, незахищений. І є кіберзлочинці, які можуть там щось виправити. І що це ось велика проблема для, власне, держави. І що потрібно великі кошти для того, щоб захистити ось ці електронні бази від кіберзлочинців. Так. Як ви оцінюєте взагалі цю ситуацію? Які, може, ну, я розумію, але, можливо, бачите якісь шляхи вирішення? Ну, дивіться, ми всі з вами розуміємо, що питаннями кіберзахисту в нашій державі почали займатися трошки нещодавно. Да? Тобто, якби, коли кіберзахист, да, кібербезпека, вона виплила. Хоча і захист інформації, да, кіберзахист, він взагалі-то існував будь-коли. Да? Тобто, я поступав на спеціальність в 98-му році, коли вона відкрилася тільки, да? Був там перший випуск. От, вже тоді все було на часі. То треба розуміти, що у нас дуже багато реєстрів було розгалужено по території України, да? То вони не були сконцентровані в одних руках, вони їм не опікувалися там або служба, да? Або якісь там інші органи. Кожен створював реєстр під себе, да? І ніхто не розумів, не було єдиним системи контролю доступу до цих реєстрів, даних до цих реєстрів, все інше. Це, як знаєте, от, в нас є такі спілкування з людьми, які побоюються дії, да, там, застосунку дії, кажуть, а ти що там, це ж, я ж поставлю, мої ж дані будуть там, хтось їх побачить. Я говорю, от, зрозумійте одну просту річ, ваші дані вже існують в мережі. Просто дія надає можливість вам самим особисто їх побачити. Які кіберзлочинців маєте на увазі, що це не проблема? Тобто немає гарантії того, що ваші дані до цього ніхто не бачив і користувався. Просто тепер ви маєте можливість самі їх побачити. От, тобто реєстр вже існує. Так само з іншими реєстрами. От нещодавно ми завершили великий проєкт. До 1 квітня ми приєднали всі реєстри територіальних громад до єдиної мережі ДМСу, ну, Державної міграційної служби. Тобто тепер є єдиний всеукраїнський міграційний реєстр, завдяки ж якому запрацювала ж електронна зміна реєстрації міста громадян. Тому що це було можливо реалізувати тільки тоді, коли у нас оці амбарні книги, що десь там по селах, да, ще залишилися, коли там засали переписували, да, там синок поїхав вчитися, синок приписався до бабусі. От. Оці амбарні книги всі до 1 квітня були внесені до електронного реєстру. І тепер на базі цього цей проєкт працює. Тому, тобто це такий реєстр... поступовий процес, яким крокує зараз наша держава. Тобто всі старі реєстри переписуються або адаптуються, да, трансформуються в нові захищені реєстри завдяки там, захищеним каналам зв'язку, завдяки там, захищеним там, процесам, да, які накладаються, ну, якщо казати простим мовою, да, то це все і дає єдину таку захищену платформу, яка вже буде потім розвиватися і надавати можливість користуватися будь-якому користувачу, отримувати його дані з цих реєстрів. Іване, ще до вас таке питання, як до спеціаліста з захисту інформації. Яким чином ви захищаєте, наприклад, свій мобільний телефон? Усіми можливими засобами та захист. Ну, по-перше, давайте да, дамо в нас час плине, закінчується ефіру, але ось такі. Да, там, як я казав своїм студентам, да, головна порада, по-перше, це не лазити там, де не потрібно. Тобто, кожен тут треба розуміти, що кожна ваша дія в мережі залишає свій послід. І от якщо ви це зрозумієте, то всі ваші дії в мережі вони будуть вже осознані. Да? Тобто ми будемо розуміти, що ми робимо. Це по-перше. По-друге, якщо будь-який застосунок, да, чи сайт, чи щось, дає вам можливість там двофакторної, трьохфакторної, надцятифакторної аутентифікації, авторизації, користуйтеся цим. Якщо вам Google, тим, яким ви користуєтесь, каже, а там додайте ще там додатковий адрес, додайте ще телефон, включіть додаткову авторизацію, двофакторну, трифакторну, зробіть це. Тобто Google вірити? Не треба лінитися, да. У нас всі проблеми від того, що у нас, по-перше, шляються де попало, і по-друге, ліняться
Або пароль поставити більше 3 символів, да? Або ще щось. Ну, на тобто, телефоні у вас пароль стоїть? У нас на телефоні є все, що необхідно для того. І на телеграмах, вайберах, ватсаптах. Ну, вайберах у нас вже майже нема, то ватсапти і все інше. Тобто, треба не лінуватися і користуватися всіми можливостями. Тому що, да, це трошки повільнює час доступу до цього застосунку, але це, ну, можливість клонування ваших карт, клонування ваших даних, підтягування ваших баз даних, да, і все інше. Тобто, головне, ще раз нагадаю, пам'ятати, що кожне ваше дійство в мережі залишає ваш послід. Тому, що б ви не робили, тільки ви зайшли в мережу, все, ваш знімок, куки, да, все ваше збереглося, і завжди можна його, як то кажуть, Google пам'ятає все. Да? От. Дякую вам, Іване, за пораду. Дякую, що сьогодні прийшли, розповіли і про святкування, про річницю незалежності України. І зі святами. Зі святами. Дякую. Дякую. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкрите» у Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкрите» у Facebook. На все добре.